відкриваємо першу із 25, а взагалі то 28 опорних шкіл, які до кінця року, максимум в першому кварталі, мають відкрити свої двері для навчання в Донецькій області. Опорної загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів оголошується відкритим! Сьогодні є велике свято, тому що відкривається перша опорна школа Донецькій області. Проєкт опорні школи з'явився на початку 2016 року, і ми запланували 21 опорну школу. Цьогоріч додається ще 10 шкіл таких. Ну, от сьогодні Болбасівська школа відкривається. Ми дуже радіємо, тому що все-таки це перша ластівочка, і тепер справді люди повірять уже в те, що це не казка опорна школа, так, а що це справді дійсність. Вона виглядає дуже гарно, відремонтована, починаючи від підвалу, закінчуючи дахом. У ній дуже багато різноманітної сучасної техніки. Це і інтерактивні дошки, цифрові кабінети фізики, хімії, біології, лінгафонний кабінет, спортивні майданчики, ви можете бачити, облаштоване гарно подвір'я. Діти вже з понеділка зможуть прийти до своєї школи, бо вони довгий час були переселені в іншу школу в цьому ж селі. Ось, і з 1 вересня, звичайно, почнеться таке потужне вже навчання. Я дивлюся на обличчя дітей, і вони бачать свою школу зовсім по-іншому. Я бачу, що їм подобається. А коли вони зайдуть до школи, коли вони сьогодні посидять на інтерактивних уроках, хвилинках інтерактивних уроків, звичайно, вони зрозуміють, що вони просто потрапили в інший світ.